Параграф 11. Звички і здоров'я Немовлята не здатні діяти самостійно, однак протягом перших років життя вони набувають багато важливих умінь і навичок сидіти, стояти, ходити, говорити, користуватися столовими приборами. Навичка це здатність робити щось майже автоматично, не замислюючись, як ти це робиш, коли пишеш. То ти не замислюєшся, як писати літеру, коли ходиш, не думаєш, з якої ноги ступати, і як утримувати рівновагу. Уяви, щоб ти робив, якби раптом у тебе стало стільки ніг, як у стоніжки. Звичка це спосіб поводитися, не замислюючись, чому ти це робиш. Наприклад, якщо маєш звичку, щоранку робити зарядку, то вже не вирішуєш щоразу, робити її чи ні. Деякі наші звички корисні для здоров'я, а деякі шкідливі. Як звички впливають на здоров'я? Здоров'я фізичне, психологічне і соціальне благополуччя залежить від того, як ми задовольняємо свої потреби. Здорові звички. Надавати перевагу свіжим. І корисним продуктам, не давати перевагу швидкій їжі з різними добавками, їсти похабцем, вживати продукти і напої, в яких забагато жиру, солі і цукру. Треба спати достатньо часу, чергувати працю і відпочинок, активно рухатися, безпечно розважатися. Не треба. Захоплюватися комп'ютером, гратись у небезпечних місцях, курити і вживати алкоголь. Треба доброзичливо спілкуватися, зацікавлювати інших, пропонувати допомогу. Не треба наслідувати негативний приклад, курити, вживати алкоголь за компанію, піддаватися тиску, поводитись агресивно. Треба позитивно ставитись до себе, намагатися все робити добре, цінувати свої досягнення. Не треба поводитися зверхньо, вважати себе найкращим. Треба дотримувати свого слова, брати на себе відповідальність, пропонувати допомогу, відстоювати себе, не ображаючи інших. Не треба обманювати, качати права. Курити і пити, щоб здаватися дорослішим. Не треба шукати достовірно, а треба шукати достовірну інформацію, робити зважений вибір. Не треба вчитися тільки на власних помилках, ризикувати з цікавості, пробувати сигарети чи алкоголь. Треба займатися художньою творчістю, розвивати смак, доглядати за собою. Не треба зациклюватися. На зовнішності, постійно прагнути нових речей, одягу, дружити лише з багатими і модними. Треба старанно вчитися, займатися мистецтвом, розвивати творчі здібності, вірити у власні сили, гортувати волю. Не треба нічого не робити, очікувати дива, сподіватися, що хто зробить усе за тебе. І як формуються звички. Підлітковий вік. Часто називають складним і навіть небезпечним, це тому, що у твоєму віці з'являється багато нових потреб і можна обрати неправильний спосіб їх задоволення та набути шкідливих звичок. Найчастіше це відбувається несвідомо наслідуванням поведінки інших. Якщо спостерігати з окишенятами або курчатами, то можна помітити, що багато чого вони переймають від своєї мами. У людини також найбільше звичок формується в родині. Саме тому члени однієї родини мають багато подібних звичок. Інший спосіб формування звички свідомий. Тобто спершу усвідомлюють, чому це треба робити. Відтак вчаться, як це робити. Затим тим відпрацьовується вміння до автоматизму, саме так ми вчимося чистити зуби щоранку, застеляти ліжко, виконувати домашні завдання. Людина схильна повторювати дії, які приносять їй задоволення або схвалення інших людей і, навпаки, уникає вчинків, що викликають неприємні відчуття і засуджують оточення. Однак, незважаючи на приємні відчуття, деякі звички є шкідливими, наприклад, переїдати або вживати продукти зі смаковими та іншими добавками. Приємно, але небезпечно для здоров'я. Чи важко змінити звичку? На жаль, так. Для цього треба докласти неабияких зусиль. Спочатку слід усвідомити її недоліки і захотіти позбутися цієї звички, потім вирішити, що саме треба змінити і як це зробити, відтак відпрацювати нове вміння до автоматизму, тобто сформувати нову звичку. Найважче позбутися звички, що спричиняє залежність, наприклад, куріння приводить до никотинової залежності, яку дуже важко здолати, тому що організм постійно вимагає нікотину, це бажання схоже на сильний голод, а ти ж знаєш, як неприємно відчувати голод. Те, що позбутися звички нелегко, не означає, що не варто цього робити. Користь відмова від шкідливих звичок надзвичайно вагома. По перше, ти відчуєш себе господарем своєї долі. По-друге, загартуєш волю і це не раз допоможе тобі у житті. Як запобігти появі шкідливих звичок? Ніхто не бажає собі зла. Скажемо, ніхто не починає курити, щоб набути нікотинової залежності, мати жовті зуби чи захворіти на рак легень. Коли людина бере до рук сигарету, вона намагається задовольнити свою цікавість або наслідує тих, хто їй подобається. Часто це відбувається під впливом улюбленого кіногероя чи під тиском однолітків. Спробуй, ти вже дорослий. Ти що боїшся, Ніхто не дізнається про це. Та пам'ятай, позбутися звички дуже важко, особливо тієї, що спричиняє залежність. Тютюнову, алкогольну, хімічну або наркотичну. Тому для тебе важливо обирати позитивні приклади для наслідування. Треба критично ставитись навіть до тих, хто тобі подобається, на кого хочеш бути схожим акторів, співаків, спортсменів, друзів. Деякі їхні риси варто наслідувати, а деякі, можливо, ні. Недаремно в Біблії сказано: не сотвори собі кумира. Навчитися правильно розумно задовольняти свої потреби. У цьому тобі допоможуть життєві навички формування самооцінки, спілкування, критичного мислення, прийняття рішень, уміти протидіяти соціальному тиску, деякі звички формуються під впливом на рідко агресивним, комерційної реклами та однолітків, уміння сказати ні небезпечним пропозиціям. Одна з найважливіших навичок, яку слід набути кожному. Підсумки. Упродовж життя людина набуває багато навичок і звичок. Вони можуть бути корисними або шкідливими для здоров'я. У підлітковому віці з'являється чимало нових потреб, тому можливо і важливо навчитися правильно задовольняти їх. Звичок набувають несвідомо. Наслідування або свідомо, наприклад, звичку робити ранкову зарядку. Позбутися звички непросто, особливо тієї, що спричиняє залежність, тому обирай гідні приклади для наслідування, учись приймати зважені рішення і протидіяти негативному соціальному тиску.